9 3D-проекцій зруйнованих будівель виготовлять та встановлять у середмісті Хмельницького. Про це розповів головний архітектор Хмельницького Максим Дружинін. За його словами, 3 з них у процесі виготовлення, 6 – на стадії розробки їхнього проекту. Хмельницький краєзнавець-екскурсовод Ігор Байдак розповідає, що все життя цікавиться і переймається долею історичних будівель обласного центру. Я не просто цікавлюся, я кожен день ще любуюсь тим, що є, торкаюсь до того, що є, а з другої сторони сумую те, що зникає, і знищується. На сьогодні, як на мене, кожна будівля того дожовтневого революційного перевороту, вона є шедевр. За словами Ігоря Байдака, він планує написати книгу, присвячену знищеним будівлям Проскурова. Та книга, вона буде називатися, як Бог дасть мені життя і здоров'я, місто, якого немає. Ось якраз все те, що ми вже втратили, на жаль, хоча б повернути на сторінках цієї книги. Головний архітектор Хмельницького Максим Дружинін каже, в обласному центрі, аби відновити частину втрачених історичних будівель, встановлять їх 3D-проекції. Розповідає, як вони виглядатимуть. І вони на двох ножках, десь А1, А2 формату, розмір. Є табличка, да, з акрилу прозорого, на ньому векторнім форматі, тобто з полілінії нанесено зображення, да, контур і історія на українській і на англійській мові. Тобто ви підходите до таблички, таким чином стаєте в тому місці, щоб табличка проєктувала, як би то кажучи, на ту місцевість, там, де колись стояла старовинна будівля. 3 з 9 3D-табличок зруйнованих будівель у процесі виготовлення. Ще розробляємо 3, ще буде 3. Тобто загалом поки що в проєкті 9 таких проєкцій, які мають бути по місту. За кошти безпосередньо інвесторів, які просто благодійним чином зроблять ті таблички. Думаю, що до кінця цього року точно встановимо. Які саме зруйновані будівлі відтворюватимуть 6 3D-проєкцій, котрі зараз на стадії розробки, головний архітектор Хмельницького не каже. Розповідає, що оприлюднять дані про них після їхньої презентації на виконкомі. Зараз є інформація про 3 з 9 3D-табличок. Одну з них встановлять на вулиці Староміській. Вона візуально відтворюватиме будівлю костелу Святої Анни, де зараз розташована перша школа. Перший костьол дерев'яний на цьому місці побудували 1716-й. 1808 рік побудували мурований, але маленький. Але вже в 1905-1908 побудували отой грандіозний. Барокова споруда з великими вежами, досить гарно облаштована, збереглися фотографії цього костьолу. От. На жаль, він не зберігся. Вирішили розібрати для того, щоб побудувати щось інше в нашому місті. Почалися ці розборки, частину розібрали, а в 1937-38 році взагалі вирішили його підірвати. На місці, де зараз Ангел Скорботи, раніше стояв будинок Берлінта. Він був збудований у 1912 році на замовлення місцевого міщанина Бейріша Берлінта. Друга 3D-проекція відтворюватиме його. В 1930-х роках в цьому будинку розмістилися відділи і управління НКВС. 8 липня, всі ми знаємо, 1941 року Проскурів був захоплений німецькими військами. І не встигали вони вивозити свої архіви. І, звичайно, щоб не залишилися ті архіви, будинок спочатку підпалили, а потім підірвали. Третю 3D-табличку встановлять на привокзальній площі. Вона проєктуватиме колишні будівлі залізничного вокзалу, збудовано у 1872 році. Спеціально для того був нанятий архітектор Іван Вішневський, для того, щоб він розробив проєкт. Він був такого неоготичного стилю. Цей вокзал на той час, 1870-ті роки, став центром, ну, можна сказати, не тільки транспортного сполучення, але й такого навіть і культурного життя. На жаль, він, так само як і будинок Берлінда, був знищений в 1941 році радянськими військами, які відступали. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.